Друзі, її дуже складно впіймати на інтерв'ю, бо вона, немов ластівка, літає по містах України зі своїм гастрольним туром. Сьогодні у мене у гостях фронтвумен гурту Hard Kiss Юлія Саніна. Привіт. Юлія, дуже радий вас бачити. Нарешті, це вперше ви завітали нас у студію за 3 роки існування програми. Ура! Ура! Я сама дуже рада. Дякую, що запросили. Слухайте, я впевнений, що ваші фанати досі під таким великим враженням від вашого шоу, презентації вашого альбому «Залізна ластівка», яке відбувалося ще у жовтні місяці. І зараз у вас відбувається гастрольний тур. Так. Що отримують глядачі і ваші фанати у містах України? Таке ж потужне технологічне шоу? Чи як якусь більш таку компактну версію? Бо я розумію, у вас дуже такий щільний графік і концерти майже кожного дня. Зараз ми їдемо вже в другу частину нашого туру. Першу ми відіграли у великих містах-мільйонниках, у палацах спорту. Ми охопили усі можливі палаци спорту, які є в Україні взагалі доступні. От, і, звісно, туди ми привезли максимально технічно можливе шоу. Ми повторили хоча б частково те, що було в Києві. Звісно, у Києві можливості нашого палацу спорту великого, величезного дозволяли нам зробити максимально. І екрани дуже-дуже-дуже великі. А тур – це все ж таки трохи зменшений райдер, трохи зменшена кількість усього, але від того не страждає атмосфера. Ми вижимаємо з цього все, що можемо. І насправді, через те, що шоу наше все ж таки більше про музику, а вже потім про шоу, то глядачі майже нічого не втрачають. Все ж таки світло, екрани та пісня це робить своє. Скільки ще місць залишилось у другій частині? А друга частина туру – це 21 концерт містами України, але й не тільки. Це буде ще Польща, Краків, Вроцлав та Варшава. Ми, до речі, вас дуже чекаємо на наші концерти. Це буде ще Мінськ. Ви є рекордсменом з кількості нагород на той ж самий премії Юна. У вас вже 8 статуеток, 8 нагород. Так. Цього року ви номіновані 4 рази, да? 4 номінації ви маєте. Яку роль зараз відіграють номінації і перемоги у преміях у вашому житті? Я думаю, що цього року, якщо ми не отримаємо там шоу року найкраще, яка для вас головна? Для нас головне, напевно, Та усі. Це гурт року, рок-гурт року, альбом, шоу і, здається, пісня. Три точно найголовніші. Це гурт на першому місці, тому що це така об'ємна дуже, об'ємне поняття. Гурт – це і музика, і про кліпи, і про все на світі. Шоу, тому що ми доклали дуже багато зусиль, і я вважаю, що це найкраще було шоу, яке могли взагалі зробити український рок-гурт. І альбом, тому що там так багато нових пісень, вони всі дуже ми їх закохані в свої пісні, і дуже багато часу, енергії, любові було вкладено в цей альбом. Тому цього року, якщо ми не отримуємо якусь номінацію, я, звичайно, трохи засумую. Але, в принципі, артисти, вони розуміють, не можна з року в рік брати нагороди, тому що це неможливо. Артист має час злету і має час піти на якийсь проміжок часу, подумати, зробити нові пісні, накопичити цю енергію, ідеї. Ти не можеш одразу видавати кожен рік якісь шедеври. Це неможливо. Тому, в принципі, ідучи на премію, ти приблизно розумієш, ти можеш або цього року ні, навряд чи. А якщо все ж таки хтось з ваших фанів не зможе відвідати ваш концерт з наступних у турі, знаю, що є вже можливість все ж таки отримати цю дозу технічного і музикального шедевру віртуально. Так, нарешті ми виклали концерт на YouTube, на нашому каналі, до речі, так, YouTube The Hard Kiss. Ви можете побачити цей концерт, повний концерт, так, година, десь 40 хвилин. Слухайте, у вас велика кількість шанувальників, у вас велика кількість нагород. Ви видатний артист, у вас дуже крутий проект. Можливо, у вас є вже думки зробити невеличку паузу, щоб подарувати своїй дитині ще братика чи сестричку?
Я не виключаю такої можливості, і я мрію, і ми з чоловіком мріємо про другу дитину. Тому нас нічого не стримує. Ми самі собі, продюсери, самі собі вирішуємо свої графіки, тому побачимо. Чи готові ви в своєму щільному графіку зробити таку перерву? Звичайно. Я вважаю, що ніщо не може бути цінніше, ніж сім'я. Юля, ми маємо постійну рубрику, а саме запитання до наших зіркових гостей від підписників наших соцмереж. І Маріночка поставила вам таке запитання. Як буде виглядати група The Huskies через 30 лет? 30 років. А це ж скільки мені буде? Не важливо. Ага. Ну я буду така дама, вже цікава дама у віці. Ну що, як цей гурт буде виглядати? Боже. Ну я сподіваюся, що гурт ще буде існувати. Це головне. Так, і... Але я думаю, що ми гратимемо свої ліричні композиції, тому що мені буде вже не 28. Я мрію все ж таки повернутися до того колись. Повернутися до того, з чого я починала. Це джаз, це соул-музика. І ну, в хардкіст це теж простежується десь в якихось піснях. Тому я думаю, що до цього часу ми трохи перетрансформуємося у більш таку інтелігентну музику для дорослих. Круто. Дякую вам, що завітали на студію. Для нас це дуже крута новина. Дякую ще раз. Я хочу, щоб ви попрощалися з нашими глядачами. А ми з вами не прощаємося, бо зараз я пропоную ще подивитись кліп гурту Huskies «Коханці». Дивимось просто зараз. Стою та слід не згадую, заради тебе я все залишу. Місто закохує нас і зраджує. Місто наповнилося колишніми коханцями. Скільки нас з ранами доторкнись пальцями. Ким тепер стали ми такі?